Алане, твій друг і оператор, з яким ти дуже давно співпрацюєш, Ярослав Пилунський, був в російському полоні у Криму. Чи бачився ти вже з Ярославом? Чи спілкувалися ви? І що зрештою сталося? Його задержали сили самооборони, да, это так называется. Ну, Слава был не единственным человеком, и по сей день несколько сотен людей остаются у полоні. Яким чином ви докладали зусиль по пошуку твого друга у Криму під час його перебування в полоні? Тому що, звичайно, люди, які ніколи цього не переживали, не можуть одразу знайти вирішення цьому питанню. Тим паче, що правоохоронні органи в Криму не працюють. Ну, на самом деле, у мене є подобний опыт, тому що мой отец 10 лет тому назад був также точно в заложниках, но в Чечне. Все это переживал уже. Немножко по-другому, конечно. Но я поверил в людей по-новому. Я впевнена, що тобі важко про це говорити, але твій батько багато років тому опинився в чеченському полоні. Як це сталося і як батько знайшовся і чим ця історія закінчилася? Ну, тогда очень многих людей в Чечне крали. Это были проросійські люди. Я так розумію, що ви всією родиною тоді там жили. Нет, мы жили в Украине, просто отец поехал к своей матери в Беслан. Его, собственно говоря, взяли в заложники, потому что пистолет приставили к его матери, моей бабушке. И он, конечно, сел в машину. А дальше мы просто продали все, что у нас было, чтобы вернуть его. Наскільки великий був цей викуп? Это было на то время 150 тысяч долларов. Іншого варіанту, крім як гроші, не було? Нет, конечно, потому что иначе людей, ну, в Чечне же очень много в то время продавали людей дальше и на почки, на печень, на все что угодно. Серед твоїх клієнтів багато російських зірок. Ну, чи не весь російський шоу-бізнес. Як зараз складається ситуація з замовленнями кліпів в тебе як українського кліпмейкера? Вони продовжують знімати, вони продовжують стояти в очереди на зйомки, на проекти і так далі, там подобне. І мене вже спрашували в Росії: "Ви не боїтесь ли, що у вас буде менше роботи?" Я говорю: "Ні, ведь у вас же совсем нет професіоналів. Вони всі з України."